море, сонце, екзотичні краєвиди, вільний від роботи і домашніх обов'язків час. Лише від цього може запаморочитись у голові, а коли поруч приваблива особа протилежної статі, це для багатьох спокуса. За кілька днів безтурботного спілкування герої повернуться до повсякденного життя. Залишаться лише незабутні спогади. Та часто про це боляче згадувати. Чим небезпечний відпочинок на курорті? Загалом і курортні романи, зокрема, у нашій передачі. Отже, панове, чим небезпечний відпочинок на курорті? Найголовніше, мабуть, наше здоров'я. Андрію Сигізмундовичу. В першу чергу, дійсно, здоров'я саме важливіше і, як правило, буваючи в зонах відпочинку, як правило, не дуже звичний для всіх громадян. Дехто вперше поїхав, дехто поїхав в зовсім іншу країну, в зовсім іншу місцевість і, наприклад, не знає, які там є небезпеки, які його можуть підстерігати. Ну, скажімо, ми не хочемо залякати людей, що не їдьте відпочивати. Ми просто проводимо таку бесіду, як забезпечити і собі хороший відпочинок і хороші враження. Так от, що буває на курортах? Це в першу чергу це харчові отруєння. Ну, скажімо, дуже часто люди, які ведуть безконтрольний статевий зв'язок, захворювання на різні венеричні захворювання. Знову ж може бути сонячні опіки, адже приїхали відпочити, хочеться якнайбільше сонця забрати сонячних цих годин і, як правило, отримують опіки. Ну, ж можуть бути теплові, сонячні удари, ну і такі різні негаразди, які можуть спричинити до погіршення стану здоров'я, ну і взагалі до переривання всякого відпочинку. І от, власне, ми про це хочемо поговорити, правильно? Любо, є здоров'я, є психологічне чи то психічне здоров'я також. Психічне здоров'я, психічна, емоційна безпека. І коли ми їдемо на курорт, нам варто дбати не тільки про фізичне здоров'я, а й про емоційне. Відповідно, ми можемо поїхати не в те місце, де нам комфортно, не з тими людьми. Можуть бути зустрічі як приємні, як шанс щось змінити, відпочити, попробувати себе в новій ролі, зрозуміти щось про себе, про свої якісь ресурсні зони, про свої небезпеки. І може бути також зовсім неприємні зустрічі, які можуть перетворитися з маленької проблемки в досить серйозну життєву проблему. Маю на увазі певні курортні романи, які на курорті не закінчуються, і ці стосунки тягнуться і приносять в життя не тільки радість, приємні спогади, можливо, навіть і шлюб, а можуть бути і шантаж, можуть бути і якісь погрози, коли людина або ображена, або аферист вам зустрілась на дорозі. Тобто, як цього запобігти, поговоримо трішки згодом. І, власне, чому виникають курортні романи також. І Анатолію, людина ризикує ще і матеріальним благополуччям. Так, знову ж таки, не хочеться нікого лякати, але я вважаю, що застерегти необхідно. Ну, з юридичної точки зору, що нас може підстерігати на відпочинку? Ну, це, по-перше, ті ж самі крадіжки, тобто завдані збитки майну, грошам, здоров'ю, знову ж таки, і також в цьому є певний юридичний аспект. Також може постраждати і репутація людини в залежності від її поведінки на відпочинку. Ну і врешті-решт просто буде змарнований відпочинок, і людина замість відпочинку отримає зовсім протилежний результат. Любо, всі ж ризикують репутацією, якщо зав'язують курортний роман. Не всі. Хіба що це людина, в якої ще до того не було жодних стосунків, так? Ну, скажімо так, якщо курортні романи зав'язують вільні люди, які не перебувають в шлюбі, ну це є просто знайомство, яке може перерости потім в якісь тривалі стосунки, в шлюб. І ну, якщо говорять, що курортний роман – це щось несерйозне і якесь непристойне, ну я б трошки змінила цю думку. По статистиці, кожний 20-й курортний роман завершується або тривалими стосунками, або шлюбом. Тобто це один з різновидів знайомства. І якщо до нього ставитись як до знайомства, як до шансу, і вести себе в цьому романі саме як
познайомитися з людиною, зрозуміти її, оцінити її в певних екстремальних умовах, подивитись, як реагує на небезпеки, наскільки проявляє турботу. І на курорті бувають два типи поведінки. Людина або одягає якісь маски і пробує себе в незвичній ролі, або знімає з себе маски ті, які вона привикла носити в житті. Ну, наприклад, досить серйозна людина, керівник установи, може почувати себе вільно, безпечно, вести себе хлопчиськом в шортах. І саме в такі моменти люди стають відкриті, і можна побачити їхні справжні бажання, можна побачити їхні почуття, можна якось знайти емоційно душею близьку людину, яка також зняла маску. А якщо навпаки, людина надягнула маску? Досить часто люди і надягають маски. Так, людина хоче відчути себе тим, ким в житті бракує. І, відповідно, тут варто розуміти, що якщо ви хочете курортний роман продовжити на все життя, вам доведеться знайомитись в житті. Дуже просто і зрозуміло, якщо він переходить вже з курорту в якісь інтернет-листування, дзвінки телефонні, зустрічі, і вам потрібно цю людину бачити, яка вона в житті, і досить часто можуть бути несподіванки, як дуже приємні, так і зовсім неприємні. Раптом весела, щедра людина, в якої хватає ресурсу на тиждень чи два тижні, в житті з'ясовується, що вона дуже економна і навіть скупа. Або людина, яка весело з вами проводила час, з'ясовується, що серйозний спеціаліст, якому до вас дуже мало часу, і там відведена вам роль десь обслуговуючого персоналу, а такі стосунки яскраві, можливі тільки на відпочинку. Наскільки вам це потрібно, вам вирішувати, але варто розуміти, що людина в легкій курортній обстановці проявляє якісь такі свої риси, які не зовсім готова проявляти в житті. І до цього потрібно просто ставитися з розумінням і не впадати в якісь такі агресивні стани. Мене обманули, я там от познайомилася з одною людиною, опинилася зовсім з іншою. Просто варто розуміти, що потрібно знайомитись ще раз. І взагалі часто можна почути таку думку, хоча і часто знайомляться холостяки і холостячки, що ж це за стосунки такі, які починаються на пляжі, так? От з точки зору морально-етичних норм, взагалі, чи можна знайомитися на пляжі, коли у нас мінімум одягу, так? І взагалі, що нормально під час такого знайомства, а що ні? Ну, давайте не зводити курортні стосунки тільки до пляжу. Курорт – це ресторани, де люди вбрані в вечірні вбрання. Курорт – це якісь спортивні змагання, де люди займаються екстремальними видами спорту, на них там є акваланги, наприклад, і цілком можна познайомитись. Це люди, які займаються якимось певним хобі. На курортах також може бути. Я ще не знайомилась з людиною в акваланг. Бувають такі випадки. Можна познайомитись в музеї, можна познайомитись в театрі, можна познайомитись на концерті. І на пляжі також можна познайомитись. Інша справа, як ми це проводимо. Якщо, звичайно, вам йде якась дуже пряма і непристойна пропозиція, ну, напевно, на цьому і завершиться. Коли ж це йде якась легка розмова, ви знаходите якісь спільні теми, ну, можна ввечері вдягнутися і продовжити розмову в більш серйозному місці, ніж пляж. Ну, наприклад, за кавою, можна десь сходити прогулятися, можна провести вечір на тому ж пляжі, але на пустому березі, там, подивитися, як сонце заходить. Тобто, коли людина готова з вами проводити трошки більше часу, ніж це передбачають інтимні стосунки, ну, можна розуміти, що це вона тим тільки не обмежиться. Тобто, коли є якийсь ще інтерес, є якісь спільні теми, є якісь духовна близькість і відчуття саме комфорту з цією людиною. Інша справа ж, якщо з людиною дискомфортно, але є установка, що без курортного роману відпочинок не відпочинок. І тоді, ну, люди виконують так звані соціалістичні зобов'язання. Тобто, хто є під боком, значить, відповідно, треба закрутити роман, щоб не було перед людьми стидно. І, відповідно, тут варто думати, наскільки комфортна ця людина і чого можна чекати. І досить часто, навіть якщо людина не має якихось агресивних намірів щодо вас, чи вона просто, ну, планує якісь серйозні стосунки, а ви не дуже, відповідно, тут варто бути дуже обережним, щоб не образити людину. І курортний роман, він хороший тоді, коли
мотиви людей співпадають. Ну, наприклад, обоє... Якщо людям хочеться одного і того самого. Якщо людям хочеться одного і того самого. А як це зрозуміти? Ну, люди по-різному показують свої наміри. Дехто про них навіть чітко говорить. Ну, коли не говорять, ну, можна спитатись. Можна подивитися, наскільки людина турбується про вас чи про себе. А якщо на людині, знову ж таки, маска, про що ми говорили? Ну, варто розуміти, що якщо хочете продовжувати далі це знайомство, то маску рано чи пізно людина зніме. Справа в тому, що жінки сумно жартують, що часто гарно залицяються лише аферисти. Пане Анатолію, ну ваш боляче, це дійсно так. Ну, відверто кажучи, я особисто з таким не стикався. Але так, звичайно, в своїй практиці я зустрічав випадки, пов'язані з курортними романами, які мали в подальшому кримінальний розвиток. По-перше, це, ну, скажімо, прості такі буденні крадіжки. Тобто знайомиться людина і, звичайно, щоб завоювати довіру своєї майбутньої жертви, вона застосовує максимум зусиль. Ну і це закінчується. Або просто крадіжкою, тобто метою цього знайомства є потрапляння там в номер чи в місце проживання, вияснення для себе матеріального стану майбутньої жертви і вже виходячи з цього, завоювавши довіру, злочинець, ну, інакше його не назвеш, користується ситуацією і просто відбувається проста крадіжка речей. Але причому, треба ще дуже добре знати психологію жертв. Як правило, ті особи, які такими справами займаються, вони хороші психологи. Чому? Тому що не були б вони хорошими психологами, в них би це не получалося. Причому хочу звернути тут увагу телеглядачів, що тут стать не має значення. Як серед жінок, так і серед чоловіків є непогані психологи, які використовують ну, ці... Тобто є і аферисти, є і жертви, так? Ці здібності, які використовують в кримінальних, ну, для досягнення кримінальної мети. Це перше. Друге, є більш витончені способи заволодіння майном жертви. Скажімо, це, як і пані Люба, в принципі, коротко сказала, це в подальшому шахрайство. Тобто закручується курортний роман, але, звичайно, з більш такою далекоглядною метою. В подальшому, коли особа повертається до місця свого проживання, до сім'ї. Продовжується листування в інтернеті, викладаються деякі фотографії. Як правило, в мене був випадок, так, просто проситься ну, адреса електронної пошти і приходять відповідні фотографії. Причому, знову ж таки, дуже тут таке цікаве питання і воно однозначної відповіді ніхто на нього не може дати. Чи погоджуватися на умови цього, скажімо, шантажиста і заплатити гроші, але де гарантія, що в подальшому не буде продовжуватися? Буде. Чи наступний транш. Наступний буде, транш. Чи другий варіант все-таки признатися в тому, що скоїв, і, звичайно, в даному випадку я б радив залучити правоохоронні органи. Тому що, от як ми називаємо шантаж, з юридичної точки зору це вимагання, стаття 189 Кримінального кодексу України, яка передбачає досить серйозні терміни покарання. Крім того, які... А, власне, яка відповідальність за шантаж? Ну, за шантаж ми привикли, ну, як такого шантаж, це в нас називається вимагання, ну, і, скажімо, в залежності від суми, якщо це особливо великі розміри, то срок позбавлення волі від 7 до 12 років. Ну, саме просте вимагання – це обмеження волі до 5 років або позбавлення волі до 5 років. Тобто від року до 5 фактично получається. Так, звичайно. Пане Анатолію, а якщо, от всі ми пам'ятаємо кінофільм «Любов і голуби», так? Так. Там героїня приходить до дружини і розповідає, що у нас любов. Яка любов, така любов. Так? Вона просто хотіла відвоювати свій трофей. Про гроші тут не йшлося.
Чи є тут якась відповідальність? З юридичної точки зору все рівно це ризик. Якщо приходить там особа, скажімо, за своїм трофеєм додому, звичайно, що, як правило, враховуючи наш менталітет, наші традиції, нормальна дружина з таким чоловіком більше жити не буде. Тобто, що це тягне? Це тягне розлучення, поділ майна, знову ж таки, матеріальні затрати. І виникає питання, чи воно йому було потрібне. Хоча у фільмі «Любов і голуби» все закінчилося добре. Добре, так. Звичайно, крім того, ще є більш такі витончені методи шахрайства. Тобто ми сказали про шантаж, ще є шахрайство. Тобто знайомляться особи між собою, з метою, якщо чоловіки, то ви знаєте, їх називають альфонсами, тобто входять в довіру до жінки, знаючи про її непоганий матеріальний стан, а зараз для цього дуже багато способів і дуже легко. Навіть от фотографії в тих же однокласниках на фоні будинків, дорогих автомобілів свідчить про майновий стан, скажімо, жертви. І ті люди, які цим займаються, вони прекрасно вивчають майбутню жертву, бачачи, що людина навіть досить... вже майбутню жертву, вони ж навіть не знають. Звичайно, вони її вираховують. Це зараз дуже легко і просто робиться. І в майбутньому, звичайно, починають витягувати з тих людей гроші поступово. Дуже багато випадків це пов'язано, скажімо, з країнами Єгипет, Туреччина, я не боюся називати, тому що знаю реальні факти, коли, скажімо, ці курортні романи закінчилися тим, що майно наших українців перекочувало в ті країни. Тобто, знову ж таки, притягнути таку особу за шахрайство дуже важко. Чому? Тому що стаття шахрайства, це стаття 190 Кримінального кодексу України, передбачає це заволодіння майном шляхом там обману, зловживання довірою і так далі. Довести мотиви цієї особи важко. Вона каже, ні, я її дійсно любив там, чи любила. Так, я хотів, в мене скрутне становище. Я просив допомоги, я ж не заставляв. Вона ж добровільно мені там чи висилала гроші, чи там дарувала дорогі подарунки. Це теж, до речі, один з способів, не завжди, це тільки гроші. Інколи це оплата там послуг, проживання і так далі. Способів дуже багато. І ви розумієте, скажімо, злочинці в даний момент, вони настільки в цьому плані з багатою фантазією, що передбачити всі можливі варіанти практично неможливо. Давайте спробуємо вивести так звану формулу любові. Чи це закоханість, чи ні? Звичайно, довести неможливо, чи любила людина, чи не любила, але от хоча б перевірити свої почуття. Паморочиться в голові, так? Серце починає битися частіше. А можливо, це просто тепловий удар або сонячний. Андрію. Як правило, якщо людина закохується, це не без кого, що вона на пляжі, правильно. І якщо такі симптоматики вечором під час сутінок, то, звичайно, це не є сонячний удар. Так можемо таким чином віддиференціювати. А, звичайно, якщо це на пляжі, то треба диференціювати. Між закоханням, якщо в день це... перегрівся, ввечері не може бути запізненням, така пролонгована дія? Може бути таке пролонговане, але це дуже рідко буває. Але я думаю, що це ми перевели як в жарт, тому що, в принципі, симптоматика така, як тепловий і сонячний удар, вона досить серйозна і, скажімо, послідовність досить швидко переходить все-таки в симптоматику набагато гіршу, ніж закоханість. І тому, в принципі... А взагалі, як відрізнити, чи тепловий це удар, чи сонячний? Діло в тому, що, як правило, якщо під прямими променями сонця, це буде сонячний удар. А якщо ви знаходитеся в приміщенні, де є дуже спекотно, це буде тепловий удар. Тобто тепловий удар виключає прямого попадання сонця, сонячних променів. А сонячний удар – це пряме попадання сонячних променів безпосередньо на людину, яка якраз, скажімо, вражена цими сонячними променями. І симптоматика теж трошки, скажімо, різна, і протікання теж різне, хоча ніби і це тепло, і це ніби тепло. І тому, от, наприклад, в залежності, чи сонячний, чи тепловий удар, буде надаватися різна допомога. Може, ліпше спочатку звернутися до лікаря, в першу чергу це треба набрати екстрену медичну допомогу, а тоді вже по симптоматиці надавати допомогу. Чи там є зупинка дихання, чи там є зупинка серцебиття. Це так серйозно? Так.
І, як правило, коли ви хочете надати цю допомогу, в першу чергу це треба подивитися, в яких умовах знаходиться людина, і перенести її в ці умови, які, ну, скажімо, дадуть скоріший ефект оздоровлення і знову приведення в самопочуття. Це, як правило, прохолодні місцини, це, як правило, треба положити на підлогу людину, це як максимум дати можливості доступу до повітря, не обступати ту людину кагалом, там 10-20 чоловік обступило навколо і стоять, і не дають можливість нормально людині дихати. А це повинно давати один чи два чоловіка професійного цю допомогу. Звичайно, саме краще, коли є лікар або спеціаліст, який пройшов спеціальну підготовку. Зараз дуже багато працівників ДАІ, внутрішніх справ, вони проходять спеціальну підготовку по наданні допомоги. Не обов'язково, щоб це був медик, може бути недалеко людина, яка проходила спеціальну підготовку. От, наприклад, в Тернополі можна пройти таку підготовку, це в Червоному Хресті є підготовка. Знову в медичному університеті на кафедрі, от Гудим Арсен Арсенович дуже гарно проводить. Він проводиться серед школярів, серед бажаючих. І от кожна людина, яка, скажімо, себе поважає і розуміє, що в житті всяке буває, я би рекомендував пройти. Так, пройти такі всього-навсього курси і там вже навчать, як розпізнати, що краще зробити спочатку, що пізніше. Андрію, от якщо не вміємо розпізнавати. Давайте так, алгоритм наших дій. Перше, набрали 103. Це перше, викликати екстрену допомогу. Друге, перенести постраждалого в місце, де є прохолода, де є тінь. Знову ж, обложити людиною або мокрою одежею, або мокрими рушниками, дати попити, якщо вона зможе ковтати. Знову ж, розщепити максимально одіж і звільнити дихальні шляхи для того, щоб могла дихати. Це от в такому випадку, це перше, що ми можемо зробити. Якщо йде зупинка дихання, ми повинні дати, що перша допомога – це дихальні вправи руками, знову ж методика рот в рот дихання. Якщо не прослуховується пульс і немає, є зупинка серця, значить що? Надавати непрямий масаж серця і разом знову ж з тими дихальними вправами. Чого ліпше не робити, якщо ми не вміємо це робити? І взагалі кого ліпше не підпускати до людини, яка нам дорога? Ви знаєте, в цих екстремальних ситуаціях дуже важко розпізнати, хто є що. І тому перше, що людина повинна, скажімо, яка знаходиться, це крикнути медика, допоможіть людині погано і самому викликати. І, як правило, інші підхоплюють, кричать, де є медик. І... Андрію, чула я таке, що на пляжі майже кожен третій називає себе медиком і пропонує зробити масаж. От як тут діяти? Ви маєте дійсно, на увазі кожні... масаж просто звичайній людині, яка... Навіть просто звичайний масаж, бо чула, що є навіть багато травм завдяки от таким масажам. А тут йдеться взагалі про масаж серця. Секундочку, ми зараз розглядаємо екстремальну ситуацію, коли людині погано, чи коли людина здорова, просто йде на масаж. Що ми саме? Спочатку екстремально. Екстремально. Ну, дійсно, документи ви можете людини не попросити, бо на пляжі, як правило, ніхто не несе з собою диплом лікаря чи медсестри. Звичайно, я не думаю, щоб людина-аферист кинувся допомагати людині, при тому, що вона не вміє. Як правило, якщо оголоситься, зголосяться тільки медики або люди, які пройшли спеціальну підготовку. Так що, чесно кажучи, вірю в людську порядність, доброту, і тому не думаю, що такий випадок може статися. А звичайний масаж, коли з людиною все гаразд, так, може зголоситися хто завгодно, щоб заробити гроші. Так? Як тут діяти? Як дійсно обрати спеціаліста нормального, якщо нам цей масаж потрібний? І чи можна дійсно масаж робити от, там, безпосередньо на пляжі, в готелі? Чи треба шукати медичного спеціаліста десь в лікувальному закладі, якщо вже є потреба зробити цей масаж? Взагалі масаж, він теж масаж розні, як кажуть. Є масажі лікувальні, є масажі профілактичні, є гігієнічні, є класичні, є релаксуючі. І це вже залежить, куди людина прийшла і що вона хоче отримати. Якщо вона хвора, то я би рекомендував, звичайно, тільки в медичний заклад йти. Іти тільки до спеціаліста, лікаря, медсестри, людини, яка пройшла спеціальну підготовку, пройшла спеціальне навчання. Це з лікувальним. І що, звичайно, це є сауна, це є пляж. Звичайно, людина повинна володіти елементарними, класичними навиками масажу. Що тут саме основне? Це, в першу чергу, не руйнувати лімфатичну систему, що дуже часто буває. Під час будь-якого масажу не повинно. А як нам зрозуміти, що руйнують нашу лімфатичну систему? Або лімфатичну систему це дуже наших просто. Дітей чи це поганого чоловіка? Це дуже просто. Лімфатичні вузли, до яких треба гнати лімфу, вони знаходяться, як правило, центральні, це є підключичні, надключичні,
під пахвами, знову ж, якщо ми, як то кажуть, йдемо від периферії до центру. От якщо масаж проводиться, поглажування в цьому напрямку, значить людина спеціаліст всього, скажімо, в цій галузі. Друге, коли робиться масаж, от всі підручники класичного масажу пишуть, що болі під час масажу не повинно бути. Звичайно, якщо людина хвора, в неї є якісь проблеми, під час масажу може виникнути якийсь то біль. Але під час отаких релаксуючих масажів, відпочиваючи, не повинні відчувати ніякого болю. Якщо вам роблять масаж, і ви вже плачете від болі, кай пустіть, і вам масажист каже, що так треба, то прошу пробачення, тут можна засумніватися за його професійну підготовку. Треба тоді припиняти взагалі цей масаж. Я би, наприклад, від такого масажу би відмовився, зразу би встав і все. Знову ж, можна подивитися документи, хоча зараз документи є різноманітні, я думаю, тут по документах можна буде говорити дуже багато. В першу чергу, це повинен бути документ, що він закінчив якісь курси. По-друге, це повинен бути документ про те, що він надає послуги. Тобто це повинен бути, скажімо, свідоцтво підприємця, це обов'язково. Якщо він робить лікувальниць, він повинен бути як мінімум медсестрою, максимум лікарем. І знову ж отримати ліцензію на лікувальні масажі. От такі невеличкі аспекти, як правило, повинні враховуватись. Ну, але моя порада, якщо вам роблять боляче, а вас нічого не боліло, значить це вже не є професійний масаж, це є просто-напросто людина, яка десь близько щось бачила, щось знала. От така ситуація. Анатолію, отже, які документи в першу чергу? В першу чергу, пан Андрій, в принципі, перечислив всі вище названі документи. Єдине, я би хотів застерегти, знову ж таки, враховуючи розвиток поліграфічної техніки і тому подібне, зробити ксерокопію будь-якого документа і підставити туди необхідні дані з прізвищем власне, і так як далі. Як зрозуміти, що це правдивий документ, а не підробка? Без спеціальних знань, техніки це визначити практично неможливо. Знову ж таки, я кажу, що враховуючи розвиток поліграфічної техніки, комп'ютерні технології, будь-хто може в свідоцтво там на право заняття певною діяльністю, наприклад, ці ж лікувальні масажі, вписати своє прізвище. І візуально ви цього не побачите. Але взагалі, особисто моя думка, я би не гнався от за цією модою масаж на пляжі, ще там щось. Краще, якщо є така необхідність, це проводити в місцях постійного проживання, де є дійсно спеціалісти, по-перше, де вивіска десятки років висить і зрозуміло, що це заклад охорони здоров'я чи приватна клініка, яка має вже свою репутацію таку встановлену, ніж незрозуміло хто і де. Тому що, знову ж таки, я кажу, по-перше, по-друге, довести, що, наприклад, іменно ця людина вам завдала шкоду вашому здоров'ю, то, що каже пан Андрій. Ні, потерпіла чи потерпіли цього довести практично не зможуть. Тому що, навіть таке просте, я не знаю, може людина впала, чи ще там щось було, або, знову ж таки, цей так званий масажист може сказати, що людина приховала якісь хронічні захворювання, які могли спровокувати негативні наслідки. Тому я вважаю, що навіть при наявності всіх документів без потреби, я вважаю, не потрібно йти на ці сумнівні процедури. І, Анатолію, ви згадали про місце проживання, що ліпше звертатися по місцю проживання. А я от хочу запитати про місце проживання на курорті. Чим треба керуватися, щоб тут не потрапити в халепу? Ну, що стосується місця проживання, і, до речі, я би хотів зупинитися ще на такому питанню, тому що недавно в мене була цікава справа, звернулися клієнти з приводу, скажімо, недобросовісності туристичних фірм. Як би там не було, і серед своїх знайомих, і взагалі я бачу, що останнім часом наші громадяни намагаються йти до більш цивілізованого відпочинку. Тобто не їхати десь там шукати, а замовляти наперед і місця проживання, і укладати угоди через туристичні фірми. Тут також є певні ризики і є певні небезпеки. Дуже часто зустрічається перше, що ті послуги, на які людина розраховує, вона не отримує. Тут є два варіанти. Перший варіант – або вона не отримує їх через по вині туристичної фірми,
Тому що туристична фірма гроші за послуги взяла, але нібито забула замовити безпосередньо в того, хто надає ці послуги. Ну і другий варіант – це просто, що ті, хто їх надають, їх просто, хто повинен був надати, вони їх просто не надають. Це перше. Друге. Що стосується взагалі відпочинку місць проживання? Є чітко визначення українськими санітарними нормами, яка має бути площа приміщення, там, виходячи з об'єму повітря на одну людину і так далі, і тому подібне. Плюс, які є мінімальні, скажімо, мають бути зручності, навіть відстані до цих зручностей, зараз я їх не буду озвучувати, це воно все передбачено, в принципі, але все це є. І тому, якщо людина вважає, що вона чогось не отримала, звичайно, вона має право оскаржитися. Але, знову ж таки, перетворювати відпочинок на ходіння по інстанціях я би не радив. Тому, знову ж таки, перед тим, як планувати відпочинок, треба продумати, який об'єм послуг людина хоче отримати. Знову ж таки, завдяки інтернету це зараз можна і подивитися і по цінах, і по якості, і навіть почитати відгуки. Звичайно, негативні відгуки стараються там витирати і тому подібне, але час від часу вони все рівно з'являються. Ну і знову ж таки, я вважаю, що необхідно довіряти своїм друзям, знайомим, родичам. Буквально два дні назад спілкувався зі своїми друзями, які відпочивають за кордоном. Ну і вони кажуть, дуже багато з Івано-Франківська, ну там в готелі. Чому? Тому що колись хтось один приїхав і зараз сподобалося, звичайно, от це, да, це своєрідна реклама і тому подібне. Плюс, дійсно, от в інтернеті як було описано, розписано, які послуги і вигляд цих кімнат, так воно і є. Тому що, знову ж таки, є обман в якому плані, що показано одне, приїжджають на місце, там знаходиться зовсім інше. Але чули, що багато є так званих квартирних таких злодіїв, які здають квартири, які їм зовсім не належать. І нібито скільки вже інформації не було в засобах масової інформації, що треба в першу чергу перевіряти документи, людина, яка шукає житло, яка от обмежена в часі, є квартира, непогана ціна, вони платять гроші, а потім з'являються справжні власники квартири. І житла немає, грошей немає, є тільки проблеми. Ну, знову ж таки, так, і звичайно, і не знайдеш тих людей, кому ти заплатив гроші. Ну, в таких випадках, дійсно, якщо людина вважає, що завдана шкода для неї значна, необхідно звертатися в правоохоронні органи. Чому? Тому що, повірте, що ця людина, хто цим займається, ну, цей аферист, чи як там по-іншому назвати, це не разовий випадок. Тобто це є система, яка працює і тому подібне. І вона працює тільки завдяки тому, що ніхто не звертається в правоохоронні органи. Якщо звернутися в правоохоронні органи, ну, я маю таку надію, що знайти такого афериста не складно. Тому що, як правило, в нас люди їздять, в, ну, скажімо, навіть взяти той самий Крим, ну, конкретно, наприклад, Судак. Постійна кількість жителів Судака, якщо я не помиляюся, близько 6 тисяч жителів, всього-навсього. Тобто, ті, хто тим десь займається, це, як правило, вони мусять знати це місто, повинні знати, хто де там проживає, де квартира здається, що господарів немає. Тобто, це, знову ж таки, хтось, хто має до цього доступ, і це не людина, яка звідкись приїхала і тому подібне. Я до того просто веду, що можна цю людину вичислити, як і, кажуть. Анатолію, на ваш погляд, відеоспостереження в готелях – це плюс чи мінус, коли ми говоримо про шантаж, коли говоримо про крадіжки і коли говоримо навіть про зґвалтування? Взагалі, відеоспостереження – питання досить цікаве і проблематичне. Чому? Тому що відеоспостереження так, – це так чи інакше втручання в особисте життя. І, в принципі, цивільним кодексом втручання в особисте життя воно заборонено. Незаконне відеоспостереження тягне кримінальну відповідальність. Але щоб з'ясувати обставини якоїсь певної справи? Правильно, тут є і свої позитивні моменти, і негативні. Знову ж таки, я зустрічався в практиці, коли якраз відеоспостереження слугувало тим же шантажистам,
предметом самого шантажу. Тобто стояло відеоспостереження і все було видно. Це перше. Друге питання, що, наприклад, відеоспостереження, яке допомагає розкрити злочин, воно ніби і несе позитивний момент. Але ну, зараз в більшості випадків, там, де ведеться відеоспостереження, є відповідний надпис про те, що ведеться відеоспостереження. Ну, з іншої сторони, злочинець, бачачи, що ведеться відеоспостереження, я думаю, скоріше всього, не піде на якісь негативні кроки, знову ж таки, передбачаючи, що якраз це відеоспостереження може в подальшому його викрити. Тому я, скажімо так, однозначної думки з цього приводу відеоспостереження, чи це позитив, чи це негатив, немає, але, скажімо, і в законі чітко не регламентовано і порядок відеоспостереження, в яких місцях можуть бути відеокамери, в яких їх не може бути. Тому однозначної відповіді тут неможливо дати. Це вже, якщо людина бачить, що ведеться відеоспостереження, їй самій вирішувати, чи знаходитися в тому місці, чи не знаходитися. І коли ми говорили про курортні романи і всі ризики з ними пов'язані, ми так і не сказали, хто у групі ризику, хто найбільше ризикує стати героїнею ось цього курортного роману. І взагалі, чого прагнуть жінки, коли вони їдуть на курорт і вони хочуть стосунків, і чоловіки. Як кажуть в Одесі, це дві великих різниці? Чи і чоловіки, і жінки, вони досить часто прагнуть одного і того ж самого? Почнемо з того, хто прагне. Відповідно, в кожної людини є якийсь інтерес, якась мотивація до цього курортного роману. І в групі ризику опиняються всі, хто в них вступає. І тут варто для себе розуміти, якщо для вас щось дуже небезпечне, не робіть цього. Якщо знаєте, що у вас хороша сім'я, хороші стосунки, і просто сумно, ну, можливо, варто якось цей інтерес, цей драйв життя внести в свою сім'ю, а не шукати пригод. Досить часто курортний роман може дійсно зруйнувати те добре налагоджене життя, яке є. Більше того, навіть коли він не доведений, а є тільки підозра, якісь погляди, жести, відвела очі, якась не така інтонація в голосі з'явилася, люди це досить чітко відчувають. І от саме почуття вини, яке на обличчі з'являється. І відповідно, коли для вас цінна ваша сім'я, а особливо зараз в нас, коли ми говоримо про еру інтернету, всесвітню глобальну сітку, людину вирахувати – це ну, дуже легко. Ми можемо називати не своє ім'я, нас можуть знайти по фотографії. Ми можемо назвати не те прізвище, знову ж таки, десь якось. І тут варто думати про свою інформаційну безпеку. І все, що ми говоримо на курорті, я навіть не беру сферу таку інтимного життя. Це може бути якийсь бізнес-проект, якась творча ідея, яку можуть використати. Це може бути, дійсно, як говорив юрист, елементарний квартирний злодій, який просто побачив на курорті вас з гарним кольцом і зрозумів, що ви там не маєте чоловіка і в хаті нема собаки. І така інформація, яку ви про себе даєте абсолютно незнайомим людям, навіть з якими ви не вступаєте в стосунки. Але це часто бути... юристи використовують такий термін «провокуюча поведінка». Власне, що це за провокуюча поведінка і чого робити не варто? Ми ж зараз з'ясовуємо, хто в зоні ризику, і виводимо формулу кохання, так? Якщо ми зараз говоримо про таку інформаційну безпеку, це люди легковажні, люди дуже комунікабельні, люди, які мають дефіцит спілкування, вони хочуть про себе розказати все всім і шукають слухачів. І навіть не маючи курортного роману, з боку на стільці в екскурсійному автобусі може сидіти людина, яка проти вас використає цю інформацію. А от як зрозуміти, що ця людина, вона не аферист, вона ніяк нами зацікавлена? Ніяк. Для того, щоб тільки довіряти серцю, чи взагалі ніяк? Просто розуміти, що якщо ви щось говорите, як кажуть юристи, кожне слово може бути використане проти вас. І відповідно, коли для вас щось небезпечно, ну для чого знати чужим людям ваші сімейні проблеми? Для чого знати якісь ваші особливі бізнесові проекти? Так, варто просто розуміти, що будь-яка інформація, яка може вам зашкодити, вона
вона може вам зашкодити. Чому люди видають цю інформацію? Є потреба просто виговоритися? Дійсно, люди... Можна просто піти в ліс, розказати дерево. Чому хочеться розказати іншій людині, що й протилежної статі? Таку магічну техніку дуже мало хто використовує. Переважно люди в сучасному світі дійсно мають дуже великий дефіцит спілкування раз. Коли, в принципі, навколо дуже багато людей, але спілкування є формальне, а не досить близьке. І друге, спілкування на курорті розслабляє. І досить зосереджена, професійна, досить строга людина, яка в приватному житті не скаже лишнього слова, раптом на курорті розслабляється, а ще під впливом певних речовин, які люди відпочинку собі дозволяють, і дехто дозволяє в значній кількості. Ну, тут варто розуміти, що, по-перше, не варто себе доводити до такого стану, де ти себе не контролюєш, раз. Друге, ставитись обережно до всього, що ти кажеш чужим людям, тому що дійсно, ну, ми не є доктори Лайтмени, ми не можемо бачити, для цього треба серйозно вчитись, і не всі можуть цього навчитись. Таких людей є одиниці в світі, які можуть з людини считати брехню, считати таку інформацію. Такі фахівці дуже ціняться, і вони дуже рідко є. Будь-яка людина... І вони також можуть помилятися. Вони також можуть помилятись. Будь-яка людина, яка в це грається, може не врахувати різних речей. Ну, наприклад, там погляд, відведений в сторону, може бути там, ну, не ознакою брехні, там, чи що людині неприємно говорити, а ознакою якоїсь хвороби, там, нервові тіки. Будь-які речі. І тому, коли ви не вмієте це робити, в це не варто гратися. Це, ми поговорили про інформаційну безпеку, тепер про особисті стосунки. Звичайно, будь-який роман, і в тому числі курортний, може нанести психоемоційну травму людині. Курортний роман в цьому нічим не відрізняється. Коли ми відкриваємось людині, довіряємо, дозволяємо собі закохатися, ми опиняємось в зоні ризику. Незалежно... Як зрозуміти, що ми закохалися і ми вже є в зоні ризику, так? Бо людину закохану легше образити, так? Людині закохані легко розбити серце. І тут ми, звичайно, це можемо зрозуміти з плином часу. І зразу в процесі, коли в нас є легке сп'яніння від почуттів, я про почуття зараз говорю. Андрій потім розкаже про інше легке сп'яніння. Коли йде ейфорія, коли людина знаходиться в релаксі, коли вона знаходиться в очікуванні роману, і коли ми тільки, спілкуючись з будь-якою людиною, вступаючи в контакт, ми ще з нею в цей контакт не вступили, навіть емоційний. Ми не знаємо, хто це є. Ми знаходимося під впливом очікувань своїх. І, звичайно, якийсь образ ідеальної людини, яка нам підходить, ми примірюємо. От, власне, який він ідеальний принц курортний, так? І яка вона ідеальна красуня, з якою кожен мужчина хотів би закрутити роман? І чи оцей образ ідеальної красуні, він збігається з тим образом жінки, на якій одружується потім? Ну, скільки людей, стільки ідеалів. Більше того, людина може ці ідеали якось міняти. Ну, наприклад, чоловік думав, що йому подобаються гламурні красуні, завжди в житті коло нього моделі, дуже шикарні жінки, і тут раптом він захоплюється якоюсь там дівчиною в задрипаних шортиках, яка от себе так веде спонтанно і легко, і вільно. Тобто це є сфера почуттів, і тут абсолютно все не передбачено. І якщо от можна підстрахуватися контрактом з юридичною фірмою, можна відстояти свої права на житло таке, за яке ми заплатили, можна звернутися до спеціальних служб, там, коли шахрайство, шантаж, то тут сфера почуттів. І тут настільки все індивідуально, настільки все інтимно. І ми повинні розуміти, що коли ми відкриваємося, ми завжди ризикуємо, але цей ризик, він є оправданий. І тут варто прислухатись до своїх почуттів, якось не дуже шукати цих ідеалів, а швидше за все прислухатись до того, що каже серце, що відчуваю до людини, наскільки мені комфортно, некомфортно, тривожно я почуваю себе з цією людиною, чи мені спокійно, легко. Курортний роман, він відрізняється від інших романів тільки тим, якщо ми про роман говоримо, а не дійсно про якісь такі випадки шахрайства, тільки місцем свого, де воно починається, більше нічим. Тобто,
закони розвитку стосунків, вони починаючи знайомства, захоплення, потім люди починають так тверезо дивитися один на одного трішки, знаходити якісь негативні ризики. Отже, чи можна сказати, що в зону ризику потрапляють не лише жінки, які хочуть вийти заміж, яким вже скоро 30, і не лише ті чоловіки, які вже одружені, їм чогось бракує в шлюбі, і оці курортні романи, вони підвищують їхню самооцінку, так? Ми всі потрапляємо в зону ризику, всі, якщо ми на курорті. Всі, хто вступає в курортний роман, ми, звичайно, ризикуємо. Але ми ризикуємо і в житті звичайному також. Тобто ми не можемо знати, чого чекати від людини, яка сидить з нами в офісі за сусіднім столом, коли вона закохається. Під впливом кохання люди змінюються. Людина може і проявити свої найкращі сторони, і коли вона зраниться цим коханням, вона може перетворитися в монстра, і такі випадки є. Тобто, але вступаючи в будь-які стосунки, ну, варто прислухатися в першу чергу до себе, а не, не до ідеалів, не шукати якихось таких, ну, не стільки очікувати, скільки бути в процесі, бути чутливим. Відчувати людину, бути гнучким, вміння вчасно зупинитися, вміння, от коли навіть в стані такої глибокої ейфорії, варто дати собі, коли відчуваєш, що от все, це найкраще, що трапилось в моєму житті, не приймати важливих рішень. Почекати, дати собі час. А почекати чого? Поки почуття пройде, чи поки все врівноважиться, поки ми ще будемо знати плюси, якісь факти, і вже тоді ми зможемо? Ми не знаємо, що може статися. Почуття може пройти, почуття може зміцніти. Почуття, людина може з'явитись в нашому житті, людина може щезнути. Людина може зробити якийсь такий вчинок, який нам покаже, що це саме та людина, з якою варто жити, а може зробити такий вчинок, який покаже нам, що ну от з цим я точно миритись не буду. І Люба згадувала про монстрів. Є почуття, так, ще тим більше, якщо ці почуття ображені, а ще плюс дія алкоголю, а ще сонце, а ще поруч і вода також. От які тут є ризики? Ну так, якщо вже говорити і про алкоголь, то треба і про харчування зразу поговорити. Знову само собою. Поговорити про те, що всі романи починаються так, і закінчуються в ресторані. Або в ресторані, або знову ж з звичайної перекуски, десь прямо от на пляжі ходить, хтось продає там біляші, ще щось. Одночасно купили, познайомилися. Або за останній біляш. Кохані люди чомусь завжди хочуть один одного підгодувати. Так, або за останній біляш там було сперечання, один одному вступають. Тобто варіантів є дуже багато, але давайте трошки більш серйозніше до цього підійдемо. Це харчування раз. Адже, от, наприклад, люди відпочивають на пляжах, дуже часто хтось ходить, щось пропонує. Пиріжки, біляші, якесь там морозиво. То тут є теж небезпека в тому плані, що невідомо, з якого матеріалу це зроблено, як воно зберігалося, як воно готувалося, чи дотримані всі санепідемічні норми. І тому, наприклад, отакі пляжні перекуски можуть закінчитися лікарняним ліжком. Знову ж, алкоголь. Алкоголь в спеку взагалі не рекомендовано вживати. І людина поїхала на відпочинок, і, звичайно, там сонце, там спека, там виснаження йде тільки за рахунок того, що, ну, скажімо, постійне тепло, постійне виділення рідини. І, от, наприклад, алкоголь там діє набагато сильніше і, скажімо, спричиняє більш гірші наслідки. І тому, наприклад, моя порада взагалі не пити в такі жаркі часи. І, знову ж, алкоголь в таких людних місцях, де дуже часто йде міграція людей. Є взагалі-то стереотип. Вип'ю і краще перетравиться їжа. Цього не потрібно робити. Але це лише стереотип. Так. І тому, наприклад, я більше за те, щоб фруктова, овочева дієта була в місцях відпочинку, чим м'ясна, а тим більше алкогольна дієта. Андрію, але фрукти і овочі на голодний шлунок, чи всім таке підходить? Знову ж, кожна людина, якщо їде на курорт, чи їде на якийсь відпочинок, вона повинна врахувати свій стан здоров'я, порадитися своїм лікарем, сімейним лікарем, чи варто йому ці зміни взагалі проводити. Якщо в неї якісь то є негаразди здоров'ям, то їй, наприклад, в ту зону, де вона буде себе некомфортно почувати, ліпше не їхати. Це витратити гроші на
відпочинок, який не відбудеться, і знову ж повернутися звітом ще з більшими проблемами здоров'я, це не є логічно. І тому все-таки основна із порад, знову ж порадитися з лікарем сімейним, обстежитися і подивитися, чи оцей переліт навіть, от люди люблять дуже далеко летіти, там, Арабські Емірати, інколи в Америка. Це ж, знову ж, стрес для організму, це ж переїзд. Екзотична їжа. Так. І, як правило, дуже часто буває таке, що людина приїжджає на курорт, і в неї тут температура висока. І на протязі 2-3 чи 4 днів вона лежить з високою температурою. Знову і вже не до курортних романів. І тому я знову звертаю увагу, в першу чергу, чим кудись летіти, вивчити, яка там погода, яка там взагалі ситуація із харчуванням. І з тим всім, і знову ж проконсультуйтесь своїм лікарем, якщо відчуваєте якісь то не гаразд зі своїм здоров'ям. От поїхати в Індію. В Індії, от мені, я не був сам в Індії, але куча людей розказують, ну, повна антисанітарія, приготування їжі. Мухи літають, ще щось. Люди там не хворіють, бо вони адаптовані до того. Наші ж варто поїхати зразу, якісь то проблеми зі здоров'ям, ще щось. Тобто якісь то негаразди. І тому перед тим, як куди з'їхати, все-таки треба вивчити цю культуру, це харчування, подумати, чи воно не вплине на ваше здоров'я. Знову ж, ще яка небезпека є на пляжі, це знову ж людина розігрілася, тіло розігріте, і тут раз про холодну воду. Знову ж може бути судорога, як кажуть в народі, корчі. Людина може із-за цього померти. Про порятунок на воді ми будемо говорити у наступній передачі. Ми продовжимо. Спілкування зараз нас залишається лише 1 хвилина. І от останні поради людям, які їдуть на курорт і прагнуть нових вражень. Я би хотів зауважити таке. В кримінології є поняття віктимної поведінки жертви. Тобто, як ми себе ведемо, інколи ми самі провокуємо злочинця на... скажімо, якісь неадекватні дії. Тому я би закликав і просив думати над своєю поведінкою і не створювати передумов якраз для цих ризиків і небезпек. Люба? Ну, в кожному ризику і в кожній небезпеці варто мати людей, на яких можете спертися. Це може бути друзі, це можуть бути рідні. І в моменти такої і економічної небезпеки, коли у вас раптом там на курорті пропали гроші, чи якісь от певні проблеми зі здоров'ям, чи якесь екстремальне самопочуття, якийсь неприємний випадок. Завжди варто підстрахуватися і мати людей, до яких можете звернутися за допомогою, і які ви впевнені, що вам допоможуть. От саме тоді варто і можливо ризикувати. Як важко давати якісь рекомендації, коли йдеться взагалі про почуття, про спілкування. Найближча людина може підвести, а часто найміцніші стосунки, вони починаються взагалі з випадкового знайомства. Хай спілкування приносить вам лише радість, почуття міри не зрадить, а ризику у вашому житті буде якнайменше. І до зустрічі!